Усе найважливіше, що було сьогодні на сесії Львівської обласної ради, підсумовуємо з Олегом Панькевичем, головою фракції «Волос Свобода» в Львівській обласній раді. Доброго вечора, пане Олеже. Коротенько на початок, якщо можна, дієвою, недієвою була сьогодні сесія. Важливі, неважливі питання розглядали і приймали з вашої точки зору. Ну, сьогоднішня сесія – це вже чергове, я навіть не боюся сказати, яке пленарне засідання. І особливістю цього скликання є те, що під час кожного такого пленарного засідання додаються нові питання. Знаєте, і такого раніше не було. І однозначно, що тут дуже зараз важко і не тільки пересічним мешканцям, хто цікавиться роботою обласної ради, а навіть і депутатам, ну, власне, розібратися, а де ж тут важливе у цій сесії, а де є менш важливе. Фактично відбувається це, як на нас, це цілеспрямовано, щоб, знаєте, у такій водиці каламутній легше було, як кажуть, лапати рибку. Насправді, інколи питання нам здаються маловажливими, але вони є дуже важливі, особливо ті питання, які стосуються бюджетних коштів. Кошти, насправді, вже більшості поділили. І хотілося б зараз бачити контроль використання цих бюджетних коштів. Давайте послухаємо, що каже голова Львівської обласної ради з приводу того, які питання сьогодні розглянули, ну, які питання, на його думку, є важливими. Олександр Ганущин. Що? Ми пройшли більшість питань порядку денного, котрі були включені, тобто фактично всі питання були підтримані більшістю депутатських голосів. У невеличкій кумедній випадок, коли доповідачів з обласної адміністрації не велися в залі, тож ми це питання перенесли на наступну сесію. Але питання, що стосується стратегії розвитку підприємництва, а кадрові питання, зокрема призначення генеральним директором комунального закладу Львівської обласної клінічної лікарні пана Михайла Гічку, а питання пов'язані з технічними планами по регуляторних актах, по оцінці корупційних ризиків, і також довге таке питання, яке вже тривало майже фактично півроку, яке стосувалося заслуженого ансамблю «Верховина» Дрогобицької міської ради. Ми встигли прийти до обідньої перерви. Ось так оцінює Олександр Ганущин сесію сьогоднішньої Львівської обласної ради. Є тільки один приклад. От справді дуже важливе питання – стратегія розвитку підприємництва. Але це питання розглядалося на сесії обласної ради 3 хвилини. 5. Без запитань, без обговорень, без доповіді. Скажіть, будь ласка, от чи може такий важливий документ змінити ситуацію у розвитку підприємництва, зокрема малого підприємництва на Львівщині? Більше того, якщо почати аналізувати цей документ, ну то його важко назвати стратегією, оскільки стратегія – це документ на багато років. А тут йдеться про півтора роки. Ну, тобто, депутатський корпус підтримав його? Депутатський корпус підтримав і, я думаю, що не читав, що підтримав. Насправді цей документ потребує аналізу, критики. Ми дуже часто бачимо, що такі документи, важливі для області, вони приймаються дуже формально. А от там, де є бюджетні кошти, отут депутати, звісно, скажімо, для себе, для своїх ділянок, за які вони там так чи інакше курують, відповідають, так би мовити, вони отут готові за кожну копійку, щоб спрямувати туди, куди їм, власне, потрібно. Ми таких дискусій бачили багато. Особливо, знаєте, коли йдеться про те, що кошти потрібні для важливих питань, а їх не знаходиться. Це, для прикладу, замки на Львівщині. А знаходиться на інші питання, які є менш важливі. Проблема замків, дуже добре, що вона сьогодні була розглянута, але дивіться, розглядалася наприкінці сесії у різному. Інформація про те, що сталося у Золочівському районі, впала там частина стіни, знаєте, але де? Ми, на жаль, не побачили вихід з цієї ситуації. Ми не побачили картини, яка стосується пам'яток нашої національної спадщини Львівщини загалом. Більше того, є спроби фактично відчуження приватизації і наших об'єктів національної спадщини, замків, ми про це вже говорили, також і під загрозою є уся наша національна спадщина. Але насправді про це не говориться, бо так само мала би бути концепція справжня, яка мала б обговорюватись на сесії, не за 5 хвилин, не за 3 хвилини. Ну і ще одне зауваження від журналістів. Традиційно сесії як міської ради, так і обласної, навіть без пікетів. Сьогодні також ці пікети були, люди приходили протестувати. Є одне із питань, яке болить, власне, і треба, щоб його вирішувала влада, це питання шахт та вугілля. Давайте послухаємо, що ті, хто прийшли під стіни обласної ради, вимагали і про що говорили. Ми 4 роки вже пишемо в прокуратуру, в СБУ, в міліцію про зловживання і розкрадання на ПАТ Львівська вугільна компанія і ДП «Львіввугілля». І ніяких нема зрушень. Нам приходять відповіді, справи порушені, роз'єднані, об'єднані, результату ніякого.
До шахти, до вугілля ми зверталися як журналісти дуже часто тоді, коли шахта Степова, коли був вибух, коли були загиблі, коли з Києва приїжджали високопосадовці, тоді обіцяли нові умови праці, обіцяли нові кошти для того, аби якось вдосконалити так одяг, в якому спускаються вниз шахтарі. Чому влада зараз не звертає увагу на шахти Львівщини, зокрема, і чому вкотре приходять шахтарі під стіни Львівської обласної ради вимагати? Як на це треба реагувати? Звісно, що обласна рада має підтримати законні вимоги шахтарів, особливо якщо це стосується і випадків розкрадань, про що йшлося, і безпеки, бо ми дійсно повертаємося дуже часто до проблем, вже коли стається якісь нещасні випадки, ну і шахти, пожежа, про що ми говорили. Зрештою, проблема сміттєзвалищ, зокрема Грибович. Це питання також не є вирішене, хоч минуло вже достатньо часу, ми не маємо ще сьогодні відповідної програми, яка є затверджена сесією. Тобто програма, де є чіткі конкретні заходи виходу з цієї ситуації, яка склалася, де є конкретні кошти. Хоча обласна рада вже давно прийняла рішення, що ще рік тому, що адміністрація мала подати цей надважливий документ. Ми можемо продовжити перелік цих проблем. Наприклад, пасажирські перевезення. Чому цієї проблеми зараз далі ми не бачимо вирішення, продовження вирішення? Пане Ваш, давайте зупинимося на тих проблемах, які були підняті на сесії обласної ради. Одна із них – це зведення пам'ятника Героям Небесної Сотні у Львові. Чому депутати обласні, знову ж таки, повинні це робити? Ваша коротенька реакція, місто не реагує. Я можу говорити про особисту позицію, тобто особисто мій досвід, негативний досвід, який в мене був ще колись як голови обласної ради, у спілкуванні з міським головою Львова Андрієм Садовим тоді, який чомусь вперто відмовлявся спрямовувати кошти на надважливі об'єкти і для нашого міста, і для області, і для України. Ну, наприклад, пам'ятник Степану Бандері. Міський голова тодішній відмовлявся постійно фінансувати кошти, давати кошти на цей об'єкт і пізніше проводити відповідний благоустрій. Ще до сьогодні немає належного благоустрою біля цього пам'ятника. Так само музей визвольних, наприклад, змагань. Музей визвольних змагань, який міська рада не фінансувала. Ну і ми бачили фактично особистий спротив тоді міського голови. Ну і зараз пам'ятник Небесній Сотні. Знаєте, ну інколи складається враження, що ця людина працює не на українську державу, особливо якщо ну ми бачимо, що відбувається у місті Львові, кого він зрештою нагороджував на останній сесії присвячено Дню міста. І таких випадків можна наводити питання ще багато. Питання завершальне. Ваша фракція не підтримала призначення Михайла Гічки на керівну посаду в підприємстві медичному. Чому не підтримали? І, власне, якщо більшість підтримала, чому не ви підтримали? Що стало основною причиною того, що ваша фракція не захотіла підтримати кандидатуру Гічки? Ну, насправді не було аж такої вже великої більшості за це голосування. І було видно, як влада, ну, відверто нервує на початку сесії, цементуючи, збираючи депутатів більшості. Більше того, нам повідомляли про фактично тиск на окремих депутатів щодо того, що вони мають бути там на сесії і голосувати, власне, за цього провладного кандидата. Чому так владі важливо, щоб Гічка був на посаді? Гічка, чому так важливо? Гічка є висуванцем відповідних сил, які сьогодні є більшістю в обласній раді, але ми бачимо, що і навіть тут ну не все так було, скажімо, просто, бо ця посада є надважливою. Через обласну клінічну лікарню йдуть величезні грошові потоки. Це тобто зараз цей контроль залишиться в сотні мільйонів гривень. Раді, так? Звичайно, тобто ця посада, власне, і розглядається як така, яка ну може давати відповідні преференції для влади. Бо громадськість, яка сьогодні пікетувала обласну раду і хотіла розповісти депутатам про факти зловживань у цій структурі, вона, на жаль, не могла достукатися до обласної ради, хоча регламент передбачає, пане, якщо Олеже, є люди біля обласної ради, вони повинні послухати цих людей. І це одна з причин теж не голосування, бо не почули людей. Мусимо завершувати, повернемось щодо цієї теми. Олег Панкевич, голова фракції ВО «Свобода» у Львівській обласній раді, наш гість сьогодні, говорили про сесію обласної ради, про важливі питання, які були сьогодні підняті, і питання, які, на думку депутатів, не були підняті.